обласної державної адміністрації та голови обласної ради з приводу незаконного будівництва багатоповерхівки за адресою вулиця Красна, які чули до голови міської ради. Я вітаю шановних колег, шановну президію, запрошення. Питання моє наступне. Пройде зовсім небагато часу, і в наших мешканців зникне таке розуміння, як двір. Ніде буде вийти погуляти, ніде буде вийти дітям займатися своїми справами. Чому? До мене звернулися мешканці, які проживають за адресою Красіна 65-67, біля яких розпочинається будівництво. Будівництво з порушеннями всіх норм, які тільки можливо представити. Стіна від стіни буде 20 метрів, багатоповерхівки. Ви свідки того, що останнім часом практично немає початку будівництва без скандалу. Іде і гра нерви. 3-4 місяці боротьби громади з забудовниками частіше всього закінчується поразкою громади. І будинки ростуть прямо біля під'їздів, серед дворів, серед зелених насаджень. Сьогоднішнє звернення я просив би сказати, що воно відміняється. Чому? Вчора я мав розмову з нашим шановним Олексієм Михайловичем Ландарем. Ми знайшли порозуміння, і мені дуже приємно, що сьогодні, буквально зараз, мені перезвонили і сказали, що приїхали крани і забирають будмайданчик та вагончик і знімають з роботи. Юрій, знімається зараз? Знімається. Знімається. І тому я просив би шановних і Петра Васильовича, Валерія Анатолійовича, продовження цього запиту, який знімається, підключити до цієї теми, можливо, управління містобудування і архітектури, щоб будівництво, яке розпочинається, в першу чергу мало домовленість з громадою, щоб спілкувалися з людьми, а не випробували нерви їхні на витривалість. Дякую. Тому що вже до межі. Дякую.